Перегони над землею у Дніпропетровську. Перші в Україні змагання коптерів пройдуть завтра на території стадіону Дніпропетровського національного університету. Для цього створять смугу перешкод довжиною у 40 метрів і 7 метрів завширшки. Помірятися силами своїх роботів вже виявили бажання понад 30 осіб. Серед них і учасники з придбаними машинами, і ті, хто змайстрував пристрій самостійно. Приєднатися можуть всі бажаючі. Крім гонок, для гостей підготували квести та майстер-класи. Почнуть о 10-й ранку. Майстер-класи від нашої Федерації ракетомодельного спорту України по виготовленню і запуску моделей ракет. Тобто діти можуть прийняти участь, зібрати самі ракети і, встановивши на неї двигатель, запустити на стадіоні ДНУ, потім цю ракету, звісно, забрати додому. Приглашаємо дітей, батьків, різного віку, там буде всім цікаво, тому, будь ласка, приходьте.